Школа року 2017. Вперше на Миколаївщині відбувся конкурс серед навчальних закладів естетичного виховання. Сьогодні ми побуваємо на гала-концерті переможців конкурсу. Конкурсний етап серед мистецьких навчальних закладів, присвячений 80-річчю Миколаївської області, тривав з 1 травня по 1 листопада 2017 року. І ось в залі Миколаївського міського палацу культури «Корабельний» зібралися кращі з кращих. Ті, хто грає, танцює, малює, дарує творчість людям. Відбір відбувався по 3 номінаціях – школа мистецтв, музична школа, художня школа. Серед тих, хто отримав нагородження, було чимало представників районів Миколаївщини. Нам прийшлося в рамках роботи над вашими творчествами розслідити дуже багато різних замечательних явлень, які сьогодні проходять в музикальному мистецтві. І ми були раді, що наші діти, наші преподаватели добиваються все нових і нових успіхів в області всіх мистецтв. Взагалі, Миколаївська область на рівні України смотриться сьогодні доволі неплохо. Я вам скажу, серед учасників школи естетичного виховання області багато лауреатів. Багато лауреатів всіх українських конкурсів і навіть міжнародних конкурсів. Представимо лідерів конкурсу. В номінації «Художня школа» перше місце здобув колектив дитячої художньої школи Миколаєва. Друге – дитяча художня школа міста Первомайська. На третьому місці – колектив дитячої художньої школи міста Очакова. Школа старається жити сучасно. Школа вводить нові технології інноваційні, школа привлекає людей, вона зажигає дітей дизайном, декоративно-прикладним мистецтвом, тими видами області в мистецтві, які ребята можуть применити в житті. Це оформлення інтер'єрів, це якісь сувеніри, це якісь новогодні, це виготовлення відкриток, це художній текстиль і багато всього цікавого. Мы в этом году продолжаем осваивать художественный предмет, художественную обработку дерева, где появились новые материалы. Мы уже учимся работать с проволокой, работать с кожей. Мы соединяем дерево с различными материалами, экспериментируем. Мы провели ряд мастер-классов в рамках экологических читань библиотеки Крапивницкого, где на уроках ребята работали с отходами. Пластик пищевой, это были полиэтиленовые пакеты, то есть отходы. Мы работали с химическими отходами. Достаточно интересно, есть результаты. Дітям нравятся нові техніки, новий підхід к делу, їм очень нравится. Незважаючи на те, що заклади дитячі, журі серйозно поставилися до оцінки роботи шкіл естетичного виховання. Это, во-первых, художественный уровень прежде всего должен быть. Это количество поступивших, это место школы в социуме, это количество культурно-массовых мероприятий, в которых приняла школа, это количество медалей за участников конкурсов, количество конкурсов, в которых участвовала школа. В школе у нас есть две золотые медали, это из Херсона, это из Японии. У нас очень много первых мест. Ми займаємо в конкурсах. І конкурси серйозного рівня, всі українські. В прошлом году 5 було. 2 грамоти міністра культури. Самий головний конкурс наш український – це конкурс «Об'єднаємося, брати мої». Награждення відбувається в Канєві на могилі
Тараса Григорьевича Шевченка. Вот уже около 5 работ, мы уже участвуем в этом конкурсе лет 15, и наших работ в фондах музея Шевченка около 7. И каждый год у нас есть награды. Причем последние годы мы занимаем как в декоративно-прикладном искусстве, так и в области станковой живописи. У номінації «Музична школа» перше місце здобув колектив дитячої музичної школи номер 1 імені Римського-Корсакова. Друге – дитячої музичної школи номер 5 міста Миколаєва. Третє місце розділили колективи дитячої музичної школи номер 2 міста Первомайська та дитячої музичної школи номер 3 міста Миколаєва. У нас этот год юбилейный, школе исполнилось 125 лет, и этот год очень у нас урожайный в том плане, что много учеников у нас поступило в музыкальное училище, 8 человек, поступили и в колледж культуры, и в другие музыкальные вузы. В общем, мы готовим музыкальную среду для нашего города. У нас в школе есть музей, посвященный Римскому Корсакову и музей истории школы, комната-музей. И вот к этому юбилею обновились экспозиции музея, музей стали больше посещать, и так достаточно посещают, а это стали посещать уже и гости Николаева. Они идут в музей флота судостроения и потом их проводят к нам. Ну а в плане школа расширилась. Дело в том, что Варваровская школа была присоединена, ее сделали филиалом первой музыкальной школы. У нас появились эстрадные коллективы, духовые коллективы, ансамбли. И в будущем, мне кажется, особо менять ничего не надо в плане методики. У нас методики создавались десятилетиями, они уже обкатаны и считаются наше музыкальное образование лучшее в мире. Наши ученики и сейчас выпускники потом идут в училище, в консерватории работают и во Франции, в Германии преподавателями, руководят там оркестрами. Так что оно, образование наше довольно профессиональное для того, чтобы что-то менять и что-то искать нового. У номінації «Школа мистецтв» друге місце здобув колектив дитячої школи мистецтв міста Южноукраїнська. Перше місце зайняла дитяча школа мистецтв номер 2 міста Миколаєва, яка розташована в Корабельному районі. Дуже креативно підійшла до організації цього конкурсу обласний методкабінет. Не так, як завжди, бо зараз із розвитком сучасних медіа, ресурсів, можливості дійсно проведення таких конкурсів, вони збільшилися. І вони зібрали яскраве таке відео, відео з кожного закладу. Тобто директор сам мав змогу відбирати. Зазвичай це був звітний концерт. От в нашому випадку, у нас в школі вперше за всю історію існування школи було в минулому році 53 випускники. Це дуже багато. Якщо 301 учень – це контингент школи, от, розумієте, 53 учні-випускники – це дуже велика, дуже показова така цифра. І ми проводили випускний. І оцей, саме цей випускний і став основою для відеофільму, для участі в конкурсі. Проблем в школі багато, але в нашій школі є одна велика і значна перевага. Ми єдиний мистецький заклад освіти на весь Корабельний район. І до нас діти йдуть, і із поряд сіл, які знаходяться поряд з Корабельним районом. І в нас ніколи не було проблеми з контингентом, з набором. І ми навіть можемо відбирати, ми навіть можемо проводити конкурси. Але от ви питали про... Наскільки важлива мистецька освіта, розумієте? Це настільки такий складний механізм відбору дітей, бо буває дитинка, яка не блищить талантами, яка взагалі ніяк себе не показує перший рік, другий рік навчання, а до випускного вона доходить просто яскравою зірочкою. У
нас є музичне відділення, є театральне відділення, є хореографічне відділення і є художнє відділення. Ну, художнє відділення теж з дуже високими здобутками. І в конкурсі за сприяння президента України ми приймали участь і перемагали, нам вручали нагороди в Києві. Тобто є чим пишатися. У нас в школі є такі можливості, створюються, що кожен преподаватель може розкрити свій творчий потенціал. Ми не нав'язуємо так грубо програму, вона є, є определенный обязательный академический курс. Но тем не менее, каждый преподаватель может еще себя раскрыть. Есть предмет по выбору. Это выбор для преподавателя, не для ученика. И на этом предмете преподаватель может зажечь сердца детей тем, чем он сам горит. Перший конкурс. Сподіваємось, він матиме продовження. У гала-концерті взяли участь найкращі музичні, хореографічні, театральні колективи, вихованці дитячих мистецьких шкіл області. Понад 300 чоловік. І це лише невеличка частка талановитої, обдарованої миколаївської молоді. Культура вообще занимает очень большое место в жизни человека. Без культуры человек же не развивается. Культура, она и охраняет, и развивает, и сохраняет. Сохраняет нас как нацию прежде всего. Поэтому мы должны и знать свои истоки народные, и, конечно же, смотреть на то, что делается вокруг нас на уровне Европы, на уровне других стран.